ями шириною в 1,5 метра та глибиною приблизно в 15 сантиметрів. Цю дорогу автомобілісти намагаються об'їхати, щоб не пошкодити своє авто. Незабаром новощипний ряд чекає капітальний ремонт. Обійдеться він одеситам в 50 мільйонів гривень. Гроші візьмуть із кредиту, яке місто планує взяти в Укргазбанку. Це питання обговорювали чиновники на комісії з фінансів. Мільярд беруть під 22,5% на 5 років. На ремонт Софіївської, спуску Марінеску, новощипного ряду виділять 250 мільйонів. Ще 300 мільйонів витратять на реставрацію будинків в історичній частині міста. 50 мільйонів гривень направлять на ремонт будинку Русова. А от 230 мільйонів витратять на ремонт та модернізацію майже 200 ліфтів. Про те, що Одесі з 2-мільярдним бюджетом розвитку потрібна ще одна банківська кабала, депутати, члени міської ради навіть не сумніваються. Їх не хвилює ставка в 22%, переплата яких піде з кишені одеситів. Кажуть, через декілька років ми заплатимо більше через інфляцію. Крім цього, кредитний мільярд піде ще на одну цікаву справу. Головний фінансист міста під час обговорення питання зізналася, що гроші підуть також на покривання боргів ТЕЦ, хоча її ще ми не прийняли на баланс міста. Це вже не перший кредит, за яким одесити платять за борги ТЕЦ. Як і раніше, міські голови брали у борг гроші. У 2005 році Едуард Гурвіц взяв у кредит 23 мільйони гривень та 12,5 мільйонів гривень. А в 2007-му він взяв величезний кредит в 50 мільйонів швейцарських франків. За нього розрахувався вже наступний мер Олексій Костусів. Для його погашення він взяв також кредит в 40 мільйонів франків в 2011 році. У минулому році мер Геннадій Труханов вже взяв кредит в 1 мільярд гривень в Укргазбанку на 5 років. Едуард Гурвіц взяв у банку «Надра» саме на оплату газу, електроенергії для населення. Під заставою опинилися майже 80 об'єктів комунальної власності, серед яких Київська і Суворовська реадміністрації, Київська податкова і ще поліклініка на Сегецькій. Далі вже Костосів брав гроші, щоб закрити кредит Гурвіца. Ці борги тільки півроку тому викупила міська рада у приватної компанії. Економіст Едуард Каражія вважає ефективним використання грошей лише на оновлення тепломереж, адже так можна зекономити гроші. А заміною ліфтів та реставрацію будинків, за його думкою, мають займатися самі жителі, адже більшість отримали квартири безкоштовно. Якби, допустимо, опять же, ці гроші були потрачені на розширення проїжджої частини, для того, щоб пробок в місті стало менше. Якби ми отримали якусь транспортну розв'язку, то щоб частина уходила в автомобілі, скажімо, в тунель, а частина якоїсь по авіадуку, опять же, щоб ускорити процес рухання, щоб менше ми дышали газами вихлопними, тому що машини в пробках стоять. На ці жертви можна було б пойти. Сам кредит – це непогано, додає експерт, але треба, щоб він йшов на благо всіх одеситів, а не окремих людей. Дар'я Сметанка, Євген Войтенко, Володимир Курбатов, Думская ТВ.